Першими про трагічний випадок повідомили працівники комунальної водолазно-рятувальної служби. Адже автівка марки «Mitsubishi» після того, як злетіла з містка, опинилась у воді. Водолази рятувальної станції «Сміла» разом з черговим караулом 12-ї ДПРЧ провели пошукові роботи у річці Гнилий та Шлик. Трагедія сталася на містку на околицях села та Шлик Ротмістрівської ОТГ. Водія витягли з автомобіля вже без ознак життя. Кількість людей у транспортному засобі була невідома, тож рятувальники обстежували дно річки. В результаті було встановлено, що в автівці був лише водій. Він загинув на місці ДТП. Це був 67-річний чоловік. Попередня версія, що він, не впоравшись з керуванням автомобіля, збив огорожу мосту і злетів у воду. Всі подробиці розслідує поліція. Як повідомила прес-секретарка обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ірина Назарок, інтернет-виданню 18.00, випадок стався о 16:32, 29 грудня. До місця події виїхали дві бригади невідкладної допомоги, адже кількість пасажирів була невідомою. Але по приїзду медики збушені були констатувати смерть водія легковика, зазначила речниця екстренки.